Обстрілювати цей район армія РФ почала близько 15 години 10 грудня. Години снарядів влучив у дах сусідньої багатоповерхівки, розказує Володимир Смур. А к нам, в наш дом, попали осколки. Весь двор стоїть в осколках. Поранені? Нету. Слава Богу, що нету ні одного. У квартирі нікого не було. Власники виїхали, говорить Світлана. В одній з кімнат діра в стелі, пошкоджений балкон. В усьому будинку розбиті вікна, зруйнований дах. Був взрив. Ми побігли на кухню на ту сторону подивитися. Там щось летіло, був дим, летіло каміння. Ну, ми подивилися потім з балкона, побачили, що тут зірвано. Ой, вечором було і ночі. От, смотрите. Надія показує свій балкон. Говорить, обстріл був вночі. Снаряд влучив поряд з будинком. Спала. Я уснула, а потім слышу бабах-бабах. От. Стала, нічого не можу зрозуміти, що к чому і як. Як глянула, що у мене дверь вот эта открылась. Я туди, і все, я дверь закрила, і все, більше не спала. Я вже два дні вже не сплю і не ночую. У мене нерви все вже, знаєте, фу. Кілька годин під обстрілом була Антонівка. Є загиблі і поранені. Атакували вдень і Херсон, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. Херсон також під обстрілом. Вже було декілька викликів на обстріли. В самій Антонівці вже відомо про одного загиблого, а також пораненого чоловіка. Ще одну жінку дістали з-під завалів. В іншому районі потрапив під обстріл чоловік, який рухався на автівці. Всі вони доправлені до лікарні. Продовжує обстрілювати російська армія і Бориславський район. Впродовж доби атакували Тягинську територіальну громаду. В результаті обстрілів пошкоджений був житловий будинок. На щастя, без жертв. Вихідні також були неспокійними. Ворог обстрілював з міномету міста Борислав, також використовуючи БПЛА скидував вибухівки по житловим кварталам міста. В результаті обстрілів одна людина загинула та одна людина отримала поранення. Також під обстрілом минулої доби були Станіслав, Іванівка, Зимівни, Комишани, Садове, Придніпровське. За даними поліції, пошкоджені 12 об'єктів – це приватні та багатоповерхові будинки, медичні та навчальні заклади. Загалом російські військові атакували Херсонщину 84 рази, випустили 435 снарядів із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.